Пасхальне дерево виросло на площі Європейській. Його створили у неділю вінницькі рукодільники. Прикрасили гілля каштану голубими та блакитними стрічками та розвісили розмальовані дерев'яні яйця. Серед них є навіть аналог яйця Фаберже. За кількістю рукотворних плодів вінницьке писанкове дерево потрапило до Книги рекордів України. Яйця рахувала Оксана Святенко. Великодня писанка – символ єдиної України. В її орнаментах вже давно переплилась символіка різних областей. Те, що традиції єднають людей, вирішили продемонструвати у Вінниці. На площі Європейській встановили писанкове дерево. Кожне яйце на ньому створене руками дітей. Моє яйце ось там зверху, воно червоне з біжим та жовтим. Воно символізує Київський регіон. Я за основу взяв базові кольори та базовий орнамент регіону. А вже потім нафантазував, зробив більш сучасним і підлаштував якраз під яйце. Юні писанкарі зізнаються, робота копітка. На створення одного яйця у декого пішло до 8 годин, але задоволення того варте. Це було дуже цікаво, так як фантазія грає і хочеться нарисувати чогось більше. Вот, но это очень удобно, так как это круглая материя, и поэтому оно все крутится и неудобно, но интересно. Дерев'яні заготовки учні з 16 вінницьких шкіл розмальовували 2 тижні. Їх дітям передали спонсори. Фарби використовували водостійкі, аби орнамент на вулиці не зіпсувався. На початку ідея була працювати з писанками, з такими, які вони є, тобто невеличка, але маленьке не буде так видно. Ми вирішили розмір брати за основу страусіни. Загалом на дереві красується 170 писанок. Аби їх розвішати, організаторам довелось 2 дні провести на висоті 3-го поверху. У нас упрошало 4-5 чоловік. Тобто достатньо, це таке нелегке діло, тому що висота дерева, ви самі бачите, яка. Приїжджала спеціальна машина, нас піднімала туди наверх. Ну, це було дуже круто, такі, да, такі емоції ми отримали. Я думаю, що такі проекти мають місце бути, а вони дуже важні, тому що це можливість кожному присоединитися до створення чогось масштабного, великого і красивого. Ми зараз говоримо о дітях, це важливо. На таких проектах, мабуть, воспитується національний дух, патріотизм. Патріотичність на рекорди не впливає, каже представник Національного реєстру рекордів Олена Коваленко. Лише кількість, в окремих випадках – якість. У Вінниці ж перемогла дитяча фантазія. Дерево занесли до Книги рекордів України. Яєць було багатше в Києві в прошлому році, їх було набагато більше, але це не була ручна робота. Тобто сьогодні це перший раз, коли така кількість яєць писанок зроблена, висить на одному дереві, і це зробили ручками дітки. Для охочих продемонструвати фантазію провели майстер-клас. Навчали петриківському розпису. У 5-річної Христини не бракувало і власних ідей. Павлика, Павлик. Де? Тут. А ще що? Це хмаленку. Сонечко. Фарби та дерев'яні заготовки для писанок учасникам майстер-класу дали безкоштовно. Потім кожен забрав свій витвір собі. Оксана Святенко, Олександр Малий, телеканал «Віта».